В МОЗа є бюджет, так? І цей бюджет, він поділений на певні статті. Я з цього почну. І от якась частина цього бюджету, там є якісь адміністративні, наприклад, видатки, наприклад, на Національну службу здоров'я чи на підприємства, які підпорядковані МОЗу. Є окремий бюджет на закупівлі централізованих напрямків, там є вичерпний перелік 40 захворювань, по суті, нозології, за якими міжнародні організації купують ці ліки. Якщо ми говоримо про міжнародні закупівлі, то, по суті, перелік цих або ліків, або медичних виробів формується групою експертів за профільним напрямком в МОЗі. Тобто збираються профільні лікарі, наприклад, які лікують онкологію. Да? Лікарі-онкологи. І вони визначають, які препарати за їх напрямком є пріоритетними. І вони включають їх в цю номенклатуру. І потім на основі цього переліку міжнародна організація проводить торги. Якщо ми говоримо за закупівлі там МОЗу, так, чи взагалі закупівлі лікарень, вони поділені на рівні. Тобто в нас є лікарні, які самі можуть проводити тендери на Прозоро і закуповувати ті препарати, які є в національному переліку лікарських засобів. Є окремо визначені напрямки, це нозології, по яким здійснюють закупівлі міжнародні організації, і цю функцію їм передав МОЗ, по суті. Тому ці процеси відбуваються паралельно, on daily basis, ліки, які необхідні лікарні, купує сама лікарня, проводячи тендери, в них на це є бюджет. І паралельно до цього ще МОЗ купує ліки за централізованими програмами. Відповідно, МОЗ проводить там різні процеси, такі як там збір потреби, це коли він запитує у регіонів лікарні, будь ласка, напишіть, які ліки, скільки вам необхідно закупити на наступний рік. І лікарні відповідають, пишуть там свої кількості, свої міжнародні непатентовані назви, це назва препарату, і відправляють цю потребу до МОЗ. Після цього відбувається процес контрактування міжнародних організацій, коли з ними заключають договір, і міжнародні організації проводять тендерні процедури на відкритих ринках, де будь-хто може подаватись на ці тендери і приймати участь в торгах. І, власне, коли міжнародна організація проводить цю процедуру, цей тендер, вона потім доставляє ці ліки в Україну, і вони вже потім розвозяться централізовано по областях, по лікарнях. По суті, формування бюджету розпочинається з запиту. Мається на увазі запиту до Міністерства фінансів про об'єм коштів, які Міністерство фінансів планує передати МОЗу на закупівлі чогось. Неважливо, чи це орфанні захворювання, чи це онкологія, чи це будь-який інший напрямок. І, по суті, зараз є проблема з тим, що немає чітких визначених критеріїв чи механізму розподілу цих коштів. В даному разі процес відбувається таким чином, що після того, як Міністерство охорони здоров'я збирає цю потребу з регіонів, про яку я казав, от на основі цієї потреби воно розраховує, скільки коштів, за яким напрямком має бути витрачено. По суті, як я вже сказав, відсутні принципи, за якими має здійснюватись розподіл коштів, і це зараз головний виклик для Міністерства охорони здоров'я. На жаль, за всі роки незалежності такого механізму не було знайдено.